таке враження, що ми потрапили в казку. Рівень мімімішності просто зашкалює, а це всього лишень фотостудія Newborn фотографа Оксани Вишинської. Як поступала, напевно, в інститут і не хотіла вчитись на енергоощадному, ось я думала, чим я хочу займатися. Завжди шукала себе в якійсь творчості. Народження власних дітей якось мене спонукало спочатку їх фотографувати, а потім переключитись на чужих. Можливо, впевненості Оксані на зйомках додає той факт, що вона й сама мама і прекрасно розуміє, наскільки непросто довірити чужій людині свою крихітку, якій кілька днів від народження. Перш за все, це довіра. Ви мені довіряєте дитину, власне, як вашій бабусі довіряєте, як собі довіряєте, як чоловіку довіряєте, тоді в нас легко все проходить. Дитинка може бути, правда, трошечки плаксивою у зв'язку з захвилюванням мами, чи з порушенням якогось сну режиму, чи дитинка просто ще не налагоджене харчування, і вона постійно потребує маму. Оксана з усмішкою пригадує і свої перші Newborn фотосесії, і діапазон особистих переживань від трепетного хвилювання до хвилі приємних емоцій. Найдовше, напевно, це було 6 годин, це була двійні, я ще тоді їздила додому. І одні з перших моїх ньюборнів, де я ще, можливо, сама хвилювалась. Суть Newborn фотосесії якраз у тому, щоб вловити момент, коли дитя зовсім маленьке, багато спить, і його можна з особливою ніжністю вкласти в найфантазійніші декорації. Найменша дитинка, яку я фотографувала, це 4-й день від народження, а найстаршу в стилі Newborn ми фотографували 1,5 місяці. Тобто це діти, яких ми можемо легко вкласти в цю анатомічну позу. Не робота, а мрія, подумаєте ви. Але й тут, як і будь-де, є свої нюанси. Такі малюки, як правило, не лише багато сплять, а і... Я була пару разів закакана. Були дуже шустрі діти з різницею у рік і 8 між меншими братиками і сестричками, тобто зовсім маленька різниця, які непосидючі. Але ми теж з ними справлялися і все було класно. Та все ж основне у професії ньюборн-фотографа – це приємне спілкування, милування зворушливими пупсиками, а ще розуміння того, що ти причетна до найщасливішої історії стількох українських сімей. Цей рік дуже багато батьків повертаються до мене знову з другою дитиною, хлопчиком, дівчинкою. Для мене це дуже великий показник, і я розумію, чому я це роблю, тому що люди довіряють, люди хочуть цю фотографію, і я щаслива, що фотографую нове життя для них.